дозволяли покарати порушника. Львівські патрульні намагалися оштрафувати водія маршрутки за порушення правил дорожнього руху на вулиці Черемшини. Та пасажири автобуса накинулися на правоохоронців. Люди вийшли на захист водія із поясненням, що не встигають на роботу. Під час цього конфлікту полісмен штовхнув жінку похилого віку. Наразі керівництво поліції з'ясовує обставини інциденту та правомірності цієї ситуації.